Руський мір забрав життя моєї мамусі і звільнив мене від дому. Такі жахливі сторіс у соцмережі опублікувала українська легкоатлетка Катерина Табашник. І таким чином розвінчала цинічну брехню росіян, які заявили буцімто, що знищили в ніч проти 18 серпня у Харкові майже сотню найманців. Адже внаслідок вчорашнього обстрілу міста російська ракета влучила в гуртожиток, вбила маму спортсменки та зруйнувала її квартиру. У сторіс з руїнами гуртожитку, де жила родина Табашник, Катерина також позначила російських спортсменів Іллю Іванюка та Марію Лесіцкене.